Тетяна Гончарова – вимушена переселенка з селища Нове, що під Токмаком. Жінка розповідає, хворіє на цукровий діабет і протягом 12 років відвідувала ендокринолога в Токмацькій лікарні. Та з початку повномасштабного вторгнення на півтора року залишилася без медогляду. Там взагалі ніяк, ніяк. Там не було ні ендокринолога, ні до кого було звернутися. Взагалі. Я ні до кого не ходила. Я просто сиділа вдома. Купляла ліки, які були, які траплялися. Відтепер жінка змогла повернутися до своєї лікарки. Адже Токмацька багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування повністю відновила свою роботу вже у Запоріжжі. Жінка каже, завдяки цьому їй не потрібно було відновлювати медичні записи та результати обстежень з нуля. Ви знаєте, ми навіть обнялися з нею. Так раді були взагалі, я довольна була. Релокований медичний заклад запустився в роботу рік тому. Сестра-господиня Світлана Тараненко каже, повернулися до лікарні не тільки пацієнти, а й лікарі. Нас десь близько 20. Це такі, що залишилися з Токмацької лікарні. Кожен лікар – невропатолог, ендокринолог, гінеколог – у них по 7-8, другий раз 10-12 пацієнтів на день. Та Світлана ділиться, складнощі в процесі відновлення лікарні виникло чимало. Заробітну плату за півтора роки вимушеного простою працівники стягнули через суд, а паралельно з судовими засіданнями своїми руками приводили приміщення до ладу. Це було дуже важко, пройшло дуже багато часу, щоб цю лікарню заново запустити з нуля. Приміщення було дуже в поганому стані, ми його прибирали, наводили, так сказати, порядки, тоді потім почали облаштовувати кабінети. Завозилось обладнання, починає від стула, стола нового. Нині ж в лікарню працевлаштували і нових фахівців, розширили перелік медичних послуг та встановили нове обладнання, каже Світлана Тараненко. Аналізи такі, що можна зробити везде за кошти, то у нас це робиться безкоштовно. Прийом лікаря, який десь в лікарнях проводиться платні послуги, у нас це йде безкоштовно. Ми надаємо послуги безкоштовно людям, не тільки нашим токмачанам, які ми також раді бачити. Ми любі можемо, приходять із інших лікарень, місцеві також приходять. Анастасія Потапенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.